Івано-Франківці продовжують святкувати 202 роки від дня народження видатного українця, патріота своєї держави Тараса Шевченка. Після читання його поезії, яке відбулося у центрі міста на Вічевому майдані, поціновувачі поета рушили урочистою ходою по вулиці Тараса Шевченка до парку культури відпочинку, який названий також на честь Кобзаря. На Вічі біля нового пам'ятника Тарасу Шевченку, що у міському парку, прийшли сотні івано-франківців, як студенти, так і люди похилого віку. Я прийшла тому, що віддати шану Тарасу Григоровичу Шевченку, нашому пророку, нашому Кобзареві. Я думаю, що це святий обов'язок кожного українця. Сьогодні дуже знаменний день і дуже приємно, що зібралося багато молоді. Після молитви мама вчила вірші Шевченка. Після молитви, якою нас навчила бабуся, то разом з ним ми вчили вірші Шевченка, його поеми. Я знала на пам'ять, цитувала, вже будучи маленькою. Це великий поет, це людина, яка для якої Україна була небайдужа. Якийсь приклад і зразок для кожного українця. Вчили в школі, знаю, все читала, ну, та якісь спогади. Це все для України, це все. Більшого поки що в нас немає. Провідник, за яким слід іти проти агресора і до Європи. Так величали Тараса Шевченка прикарпатські можновладці. Окрім того, посадовці закликали містян подивитися на цю легендарну постать з іншої сторони. Знеможений в кожушині, втомлений від життя, селюк, яким нам намагалися показати колонізатори. А згадаємо, пересічно ми тут всі старші, аніж той Тарас Шевченко, який помер в 47 років. Чи Тарас Шевченко молодий, енергійний воїн, революціонер, якого боявся колонізатор, якого намагався заховати від українців. Від історії до сьогодення поціновувачі Тараса Шевченка не забули і про московську бранку Надію Савченко. Тому безліч людей тримали плакати з зображенням Надії, таким чином вимагаючи звільнити українку.